давайте краще на ту сторону. Ці трактори, вантажівку та комбайн раніше фермери використовували у прифронтових областях. Вони знищені внаслідок російських обстрілів та через замінування полів російськими військовими. На кордон з Польщею їх привезли українські аграрії. Щоб полякам показати ціну нашого зерна. Таку акцію організувала Всеукраїнська рада аграріїв. Подію приурочили до річниці повномасштабного вторгнення Росії. Направили до митних пунктів перетину з Польщею аграрну техніку. Техніку, яка постраждала від дій країни-агресора. Техніка, за якою стоять тисячі людських життів, втрачені господарства, втрачена економіка. І цифри говорять самі за себе, тому що з моменту війни аграрний сектор зазнав збитків прямих і непрямих більше, ніж на 80 мільярдів доларів. Одночасно на цьому пункті пропуску відбувається ще одна акція протесту українських перевізників. Вони тут розбили намет та перевіряють всі вантажівки, які в'їжджають в Україну. Гуманітарну допомогу. Львів, Суми. За словами організатора акції Володимира Михалевича, аналізуючи дату завантаження, вони розуміють, чи ця польська вантажівка проїхала без черги і змушують її чекати обабіч дороги. Вимоги дуже прості – це розблокувати кордони. Вона є дзеркальною акцією на події, що відбуваються з польської сторони. Всі знають, що тримають наших водіїв, водії живуть тижнями перед кордонами, немає жодних умов, про це вже багато разів говорили. На пункті пропуску Корчова-Краківець зібралась найбільша черга з вантажівок, які чекають на в'їзд в Україну, оскільки цей пункт пропуску заблокували останнім, каже речниця львівського прикордонного загону Олександра Кучковська. Найбільше спостерігається і надалі у Краківці, це близько 830 вантажівок, трохи менше 520 перед пунктом пропуску Раваруська-Гребени і близько 380 перед пунктом пропуску Шегиня-Медика. Щодо пункту пропуску Гринів, то там електронна черга не функціонує. І вантажівки стоять у фактичній живій черзі, так би мовити. Це близько 100 порожніх тірів очікує у напрямку виїзду з України і ще близько 100 вантажівок з повною масою до 7,5 тонн очікує на в'їзд в Україну. Нагадаю, польські перевізники почали блокувати кордон з Україною 6 листопада. Згодом до них доєднались фермери. Акцію протесту тимчасово зупиняли на період Різдвяних свят. Відновили блокування 9 лютого. А 20 лютого польські протестувальники тимчасово перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині та розсипали із вагонів українське збіжжя. Згодом у телеграм-каналі «Укрзалізниці» зазначили, що ці вагони прямували до Німеччини транзитом через Польщу. Іван Кадусько, Анатолій Корячук, Суспільне новини, Львівщина.